Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ. Отже, зустрічайте в нашій студії Олег Серафин, і він розповість, чому TikTok такий популярний. Що треба, аби стати успішним тіктокером, і які танці допоможуть зібрати багато лайків. Можливо, у когось і відібрати. І чому TikTok так швидко здобуває популярність. Привіт, Олеже! Привіт, Руслан! Радий бачити тебе. Привіт, так. І ще й навчу вас танцювати сьогодні в прямому ефірі. Привіт, Україну, українці! В чому взагалі феномен TikTok? Чому він так активно здобуває популярність серед підписників? Ну, ви знаєте, на карантині людей з'явилось більше часу, всі ринули в TikTok. І, до речі, знаєте, є така гіпотеза, що TikTok придумав коронавірус. Ну, насправді, жарти жартами, але дійсно, за останній час TikTok просто, він злетів до небес, до космосу, вже всі забули про Instagram, про Facebook, і всі у TikTok. Але це нелегка справа знімати тренди кожного дня, придумувати, слідкувати, уловлювати алгоритм, який змінюється також кожен день. А так, в які моменти зрозумів, що стаєш популярним в TikTok, зокрема, і що заохотило людей набирати тобі лайків? Ну, знаєте, я взагалі прийшов у TikTok з шоу-бізнесу, з музичної індустрії, тому для мене це було в новинку. Я не розпочинав свою кар'єру з TikTok, я розпочинав зі сцени, але TikTok мені дійсно став дуже цікавим саме на карантині. Мені здалося, що якраз це платформа для того, щоб мотивувати людей, підняти настрій. Тому я почав експериментувати, знімати як комедійні ролики, але також і веселі, запальні, танцювальні, вчити людей танцювати. Слухай, не тільки круто танцями і співами, але ще й, от знаєш, що так запалювати кожного ранку. Одразу виходимо на сцену сніданку з 1+1. І Олеже, показуй, розказуй, які базові елементи треба знати для того, щоб стати популярним у TikTok, і що ми сьогодні робимо? Там багато хто танцює, до речі. Ну, багато хто танцює, багато хто танцює, і дійсно, навіть професійні хореографи, вони адаптуються до TikTok-у, так, щоб це не було занадто професійно, а було легко. Ну, собственно, то те, що ми повторити. Є базові рухи, які, наприклад, лікоть. Шановні глядачі, повторюємо. Повторюємо. Давайте. Лікоть. Два. Далі руки на хрест. Так. Полетіли. Руки на плечі. Повернулись боком. Ручки перед собою. Нелічка, прогиб пояснички. Красиво. Руслан зараз приймає. Дуже красиво. І розслабляємо наші сідниці і трясемо. Оп. Потрясли, може, трішки. Так, знижки на ножку. Знову повернулись. Я на підборах, мені так не дуже так виходить, але я стараюся. Ти сьогодні просто шикарно виглядаєш. Повторюємо ще раз, шановні глядачі, знімаю на мене мобільний. Раз. І ще раз. Два. Два. Далі. Ручки нахрест. Полетіли на плечі. Повернулись боком. Потрясли. Далі повертаємось. І лікоть. Раз. Одягнули на себе. Ще раз. Лікоть. Два. Одягнули. А тепер трішки швидше. Лікоть. Одягнули. Лікоть. Одягнули. Далі. Лікоть. Лікоть. За голову. За ручник взяли. І в кінці ми сідаємо вниз. Так. Нелічка, ти забираєш ножки. Красиво. Так. І ручка наверх. Так, моя красуня, ти все знаєш. Я на підборах, тому я так не буду робити, як ви. Ну, друзі, я зараз пропоную це станцювати під музику, а всім хочу розповісти ексклюзивно для сніданку, що зовсім скоро запускаємо навчальну танцювальну платформу разом з Дівою, танцівницею шоу-балету Монатіка, Мариною Моїсеєвою. Запускаємо танцювальну платформу, де кожен зможе навчитися танцювати завдяки нам онлайн, друзі. І тренди TikTok також там будуть. Глядачі попросили мене надягти маску сьогоднішню, тобто шкарпетки на обличчя. А я пропоную станцювати під музику, так як ми вміємо, як на сцені, знаєте, танці зірками. Україна, танцюйте з нами. Вставайте з диванів. Готуємось. На плечі потрясли, лікоть, одягнули, лікоть, одягнули, швидше, за голову, давайте ще раз, 5, 6, 7, і раз, і два, полетіли, на плечі потрясли, ще раз, раз, два, полетіли, на плечі потрясли, лікоть, одягнули, лікоть. Оп, швидше. Раз, два, раз, два. Лікоть, лікоть за голову. І імпровізуємо, друзі. А давайте я знімаю на мобільний телефон. Розкисайте, не помішає нікому, ви розумієте? Так. Можна, до речі, так зробити треком.
тіктоку, а чому б ні? Друзі, чим більше імпровізації, ну що, друзі, переглядайте цю студію на YouTube каналу Сніданку. Знімайте відео, як ви це робите. Ми змонтуємо і вас покажемо в понеділок Сніданку. З один плюс один. Не забувайте ставити хештег в інстаграмі. Фух, гарний був день. Дякую всім, українці, всім чудовим настрою. Будьте здорові!